На даному етапі відпрацьовуються заняття з вогневої підготовки і виконується перша вправа навчальних стрільб з АК-74 і перша вправа з пістолета Макарова. При проведенні занять розгорнуті навчальні точки, на яких відпрацьовуються питання заходи безпеки при проведенні стрільб, умови виконання вправ стрільб, медична підготовка, неповна і повна розборка автомата і приготування до стрільби, лежачи стрільби з автомата.